Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні розпочинаємо посів кущової петунії для подальшого прикрашання ділянки на нашій дачі. Будемо висівати декілька сортів, буквально коротенько на них зупинюся, які це сорти. Петунія Berry Mix. Berry Mix – це виробник Віртуоза, Нідерланди. Вона з такими прожилками, дуже красивими, яскраво буде виглядати. А мікс, звісно, ви знаєте, що це змішані кольори. Вони будуть різнобарвні, тому все на одному квітнику ми і побачимо. Кущова петунія на зріст сантиметрів 25 в середньому. Дуже гарно виглядає як в розсаді. Великі квітки до 10 см. Berry Mix сіємо близько 50 рослинок. Дача невелика, тому невелику кількість. Алегра, петунія висока, це взагалі новинка. Хто не вирощував, друзі, раджу. Ми всього в цьому році спробуємо алегра виростити 5 насінинок. Вона, чесно кажучи, не дуже дешева в насінні, але вона дуже красива в рослинах. Рослина сягає на зріст до 1 метру. Уявіть собі петунію прямо стоячу з товстим стовбуром, стеблом, паганом до 1 метру. І велика махрова квітка. І петунія каліфо. Вона нам сподобалась за такий незвичний колір. Ось цей бордово такий. Ну, напишіть в коментарях, як він називається правильно. Дякую. Це було, що стосується саме сортів, які посіяли і отримали, і які будемо сіяти. Вибачте, такий вступ у нас вийшов. Але це також, можливо, буде корисно тим, хто ще вагається і вибір у кого. Вирощувати будемо розсаду в такій невеличкій касеті. Якщо вирощувати збираєтесь розсаду будь-яких рослин суто на підвіконні, то можливо сіяти ще трішки ранувато. Я б вам радив все-таки трішки почекати і посіяти пізніше. Для чого? Для того, щоб розсада не потягнулася і щоб ви її не загущували при вирощуванні на підвіконнях. Використовуємо професійний ґрунт, субстрат Домофлор. Я за нього розповідав. Наповнили касету, трішки прищільнили, щоб воно не присідало потім, коли ми будемо розкладати насіння. Насіння у петунії, воно невеличке. На 1 грам в середньому 10-11 тисяч насінинок. Висипаємо 50 Berry міксів. Оскільки петунія – це дрібнонасіннева рослина, то насіння при посіві ми не заглиблюємо. Хоча раніше трішки присипали річковим піском. Теж непоганий результат, який допомагає до того ж уникати появи чорної ніжки на молодих рослинках. Зараз річкового піску у нас немає, але і ось такий поверхневий посів дає гарний результат по сходах, і багато хто з городників саме такий спосіб використовує при вирощуванні розсади петунії. Поливаємо чистою водою, з-під крану не бажано, тому що там можуть бути домішки хлору та інших з'єднань. Ми водичку фільтровану використовуємо, яка не містить різних шкідливих домішків. Саме такий полив обережний, але ретельний допоможе нам розчинити оболонку, якою вкрита оця дрібненька насінинка. Оболонка, якщо насіння свіже, а ми використовуємо тільки якісне свіже насіння, така оболонка швиденько при першому поливі розчиниться і не буде заважати з'являтися сходам насіннячка. Для створення особливого мікроклімату, і щоб насіння до сходів не пересихало, накриваємо його плівочкою. І розміщуємо посіви до появи сходів в спеціальному відділенні. Будемо тут отримувати температуру 23-26 градусів. Ось, друзі, що стосується посіву петунії кущової, коли її треба посіяти, як ми це робимо. І потім, коли отримаємо сходи, я думаю, ми з вами окремо ще зустрінемось, подивимось, що одразу будемо робити. Тобто будемо вирощувати повністю розсаду, будемо висаджувати, будемо потім дивитись на цю красу. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба.